Українці ментально страшенно свободолюбні. Часом ця свободолюбивість виливається навіть в анархію. Недарма Махно все-таки український герой. Подобається він комусь чи не подобається, але це наше. Тобто це українське, це запорізька вольниця. Тобто це ті речі, які є частиною нашого менталітету. Це є в нас в генах, в нас в крові.